Молодь обирає здоров'я. Гра «Квест» з такою назвою відбулася у Ковелі. Як це було? Дивіться у сюжеті. Після короткої розминки на свіжому повітрі команди приступили до виконання завдань квесту. Для цього заздалегідь підготували 13 локацій, кожну з яких зазначили в маршрутному листі команд-учасниць. Мета даного заходу – переконати молодь у тому, що здоровий спосіб життя – це найкраща альтернатива їхнього майбутнього. Біля фонтану школярі демонстрували навички першої допомоги в екстремальних ситуаціях. Неподалік долали смугу перешкод та змагалися у силових єдиноборствах. Балів у скарбничку команд додавало і вміння швидко розібрати та скласти автомат. Поки що все добре. Ми вже пройшли дві станції. Одну на 3 бала, медична допомога, і одну, там, де автомат складати, на 5 балів. Окрім військових, школярам допомагали і поліцейські. На цій станції командам показували, як за сигналом тривоги діє слідчо-оперативна група. Кожен з них одягає бронежилет, каску, спорядження, наручники, гумовий кийок. І розказуємо їм про те, як застосовуються вони згідно відповідно до нашого законодавства. Завдання квесту вимагали від конкурсантів ерудиції, спритності та витривалості. Головний приз змагань отримала команда загальноосвітньої школи номер 7. Нам було весело, ми були злагоджені і зайняли перше місце. Ми дуже раді і надіємося, що в слідуючі роки будемо займати також перші місця. Призерами квесту також стали учні 6-ї та 10-ї шкіл Ковеля.